В российских тюрьмах от неоказания медицинской помощи умирают граждане Украины, заявляют эксперты. В частности, уже погиб Валерий Киримов. После третьего обращения Европейский суд по правам человека все же направил запрос к российскому правительству о предоставлении необходимой помощи. Но врачи не успели спасти Киримова. Предложение гуманитарной помощи от Красного Креста Россия отвергает. Наразі механізму надання медичної допомоги не існує. Червоний Хрест кілька разів намагався надавати гуманітарну допомогу саме засудженим. Все відбувалося таким чином, що ці місцеві смотрящі, вони відмовлялись допускати працівників Червоного Хреста разом з гуманітарною допомогою безпередньо в колонії. Вони хотіли виступати в якості посередників. Тобто ви нам залишаєте вантаж, а ми самі його передамо засудженим.